Марафон «Єдині новини» продовжують команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Наш ефір триватиме до 4-ї ранку і про головне на цю мить далі. Стати членом Євросоюзу Україна сподівається вже у 2024 році. Про це у своїй колонці для «Української правди» написала міністерка економіки Юлія Свириденко. Статус кандидата на вступ у ЄС влада розраховує отримати вже цього літа. Всі вимоги, як для цього потрібні, Україна виконає. Водночас сподівається якнайшвидше отримати повний доступ до ринків країн Великої Сімки та Євросоюзу. Невдовзі, каже Свириденко, про відкриття ринків оголосить Сполучене Королівство. Спікер Руслан Стефанчук під час чергової зустрічі з депутатами Європарламенту подякував за звернення до Міжнародного кримінального суду щодо розслідування воєнних злочинів, скоєних в Україні. Голова Верховної Ради також подякував за підтримку України і фінансову, і військову. Водночас закликав спростити усі бюрократичні процедури для якнайшвидшого ухвалення рішення про вступ України до ЄС. Руслан Стефанчук закликав посилювати тиск на Росію і в новому, вже шостому пакеті санкцій, зробити все необхідне, аби зупинити агресора. Насамперед, припинити купівлю російських енергоресурсів та повністю заблокувати міжнародні фінансові операції. Якщо Російська Федерація ще продовжує свої воєнні дії, значить, для цього є, а недостатньо. Повного ембарго на всі енергоносії, включаючи нафту і газ. Питання, які стосуються повного відключення від банківської системи SWIFT, питання заборони будь-яких речей, пов'язаних з портами і судохідством з боку Російської Федерації. Посилення оборонної здатності України, відбудова нашої держави після перемоги у війні та майбутнє членство у Європейському Союзі. Такі основні теми зустрічі президента Володимира Зеленського з прем'єрами Іспанії та Данії. Педро Санчес та Мате Фредеріксен відвідали селище Бородянка. Іспанський прем'єр розповів, що шокований побаченими жахами та звірствами війни Путіна. Іспанія схвалила гуманітарний пакет допомоги для України на 31 мільйон євро. Відправили 170 тонн військової техніки, а готують ще 200 тонн боєприпасів. Данія також виділить додатково 90 мільйонів доларів для зміцнення оборони України та допоможе відбудувати Миколаїв. Обидва прем'єри пообіцяли надати допомогу у розслідуванні злочинів, скоєних російськими військовими проти мирних українців. Європа підтримує Україну і буде підтримувати у боротьбі у цій незаконній та несправедливій війні, яку почав Путін. Ми хочемо, щоб Путін відповів за свої злочини, за злочини своєї країни. Ми допомагатимемо Україні, українському народові, допоки не досягнемо своєї мети – свободи та миру для України. Путін спробував нас розділити, посіяти розбрат між Європою та Україною. Та він вже зазнав поразки. Якщо щось і відбулося останнього місяця, то це, безперечно, вияв надзвичайної солідарності з Україною, яка стала насправді частиною Європи. Ще 500 мільйонів доларів фінансової допомоги Україні виділять Сполучені Штати Америки. Про це повідомила очільниця Американського міністерства фінансів Дженет Єлен. Гроші підуть на виплати зарплат та пенсії, а також на підтримку різних програм українського уряду. Рішення ухвалили після зустрічі Єлен з українським прем'єром Денисом Шмигалем, під час якої, крім необхідності фінансової підтримки України, обговорювали посилення санкційного тиску на Росію. Потреби України нагальні, і ми плануємо якнайшвидше надати цю допомогу. Ми розуміємо, що це лише початок з огляду на те, скільки всього Україні потрібно буде відновити. Тож разом із Конгресом і нашими міжнародними союзниками та партнерами ми будемо розвивати цю підтримку в середньостроковій та довгостроковій перспективі. Парламенти Латвії та Естонії офіційно визнали воєнні злочини Росії в Україні геноцидом. Стали першими країнами у світі, які ухвалили такі рішення. Естонські депутати зазначили, російські військові здійснили масові звірства щодо мирного населення на тимчасово захоплених територіях, зокрема в Бучі, Бородянці, Гостомелі, Ірпені та Маріуполі. Зазначили, що акти геноциду – це, зокрема, вбивства, викрадення людей, тортури, зґвалтування, а також осквернення трупів. У СЕМІ Латвії заявили, що є велика кількість доказів масових жорстоких злочинів, скоєних армією Росії. Вважаю, що це обов'язок депутатів – визнавати злочини та гарантувати, щоб вони не повторилися.
Концтабори для українців у Західному Сибіру планували побудувати президент Росії Володимир Путін та міністр оборони Сергій Шойгу. Про це у Твіттер повідомив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. В'язнів цього табору планували залучити до будівництва нових міст. Росія прагне колонізувати Україну і поневолити її народ. І війна не закінчиться, каже Данілов, доки наші захисники не виженуть їх усіх з території України, включаючи Крим. Росія далі атакує східні та південні регіони України. Під обстріли потрапляють не лише військові бази, житлові будинки, інфраструктура, а й частина аграрних складів та ферми. Незважаючи на військову агресію, нині кожна область посилено готується до посівної. Підживлено майже 100% озимих та активно сіють ярові. Попри не надто теплу весну, роблять це раніше, ніж торік, аби забезпечити Україну продовольством. Західні області обіцяють прийти на допомогу. Мовляв, готові працювати за двох, аби приготувати не лише себе, але й інших. Тернопільщина на заході України – одна із найбільш аграрних областей. Тут понад 300 потужних сільськогосподарських підприємств. 35 гектарів цукрового буряка, майже 190 гектарів озима пшениця, 40 гектарів ячмінь, десь 110 гектарів соняшнику, 130 кукурудза і біля 100 гектарів соя. Садили би більше, та бракує землі, каже агроном одного із господарств у Чортківському районі. Посівна тут наповну. Почали вчасно, бо зерно, насіння, міндобрива, пальне і техніку завбачливо закупили ще торік. Є якась відповідальність. Будемо старатися чим більше зібрати, все перекрити, що ті площі, що люди не сіють, щоб вал був той самий. На сусідньому Прикарпатті аграрії планують обробити майже 400 тисяч гектарів землі. Область, а особливо передмістя Івано-Франківська, ніколи не було аграрним краєм. Війна змінила усе. Франківська громада створила окреме комунальне підприємство. Планує засіяти 35 гектарів сої. Після культивації, підроблення поля, щоб рівненьке поле було б, комбайну не було проблем молотити. Сорт сої вибрали ментор, так як він найприбутковіший, що з одного гектара може дати до 4 тони з гектара сої. Сою Україна експортує. Також наша держава – один із найбільших у світі постачальників кукурудзи, пшениці та соняшникової олії. Останні 5 років ми збираємо рекордні 90-100 мільйонів тонн зернових. На внутрішнє споживання йде приблизно третина. Решта – експорт. Та в березні він був обмежений до 400 тисяч тонн. Порти закриті, залізниця до такого навантаження і потреб не пристосована. Тому нестача харчів радше загрожує світові, ніж нам. Попри все, держава закликає громадян обов'язково засаджувати свої ділянки. Щоб оперативно задіяти вільні землі, уряд спростив процедуру їхньої передачі в оренду на період воєнного стану. Прийнято зміни в законодавство, які дозволяє без присвоєння кадастрового номеру відводити в оренду фермерським господарствам терміном на один рік земельні ділянки під посіву сільськогосподарських культур. Натомість експерти радять шукати нові ніші для розвитку власних регіонів і підтримки держави загалом. Садити не лише зернові, а й овочі. Західні регіони України стають таким замінником для вирощування овочів, зокрема на Львівщині, Івано-Франківщині. І перші партії ми можемо бачити вже посадкових матеріалів, які приходять там з Європи, зокрема на Львівщину, прийшли з Франції посадковий матеріал по картоплі. Щоб підтримати галузь, уряд надав сільгоспідприємствам доступ до безвідсоткових кредитів на понад 3,5 мільярди гривень. Тож і влада, і самі аграрії заспокоюють. Попри все, Україна буде з хлібом і ще й на експорт вистачить. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти, ICTV, єдині новини. Українці не втомлюються підтримувати наші Збройні Сили і кожен, як може, волонтери для армії. Володимир Нагорний з Вінниці вже кілька років робить станини під великокаліберні кулемети. Вони зараз дуже потрібні для мобільних груп нашого війська. Вінничанин сам розробив спеціальну підставку під зброю, яка кріпиться до автомобіля. За потреби її можна знімати і використовувати авто як вантажне. На такі станини зараз величезний попит, розповідають волонтери, бо саме надходить нова зброя. Кулемети важкі, для них потрібні станини, інакше стріляти з них складно. Нині майстер працює над новою розробкою під крупнокаліберний кулемет «Браунінг». Таких ще ніхто не виготовляв. Коли креслення будуть готові, обіцяє ділитися ними з колегами. Станина має, буде мобільна, тому що її можна буде зняти стойки. Ви бачите, тут є сошки. Воно все працює. Приклад, і це знімається. Можна буде працювати так, з землі, з окопа.
Українська цивільна медицина нині цілком стала на військові рейки. Адже через масові обстріли мирного населення додалося поранених і тих, кого врятували з-під завалів, розповідає міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, російська армія пошкодила в Україні 347 медичних закладів. З них 36 цілком зруйновані. Виведено з ладу майже 80 автівок швидкої допомоги. Міністр наголошує, Росія обстрілювала медичну інфраструктуру попри усі міжнародні конвенції. На цих 36 закладів потрібно 13 мільярдів гривень, щоб їх повністю відновити роботу разом з обладнанням. Також 78 швидких обстріляно і виведено з ладу. Вони сьогодні не можуть перебувати на маршрутах, і медичні бригади не можуть доїхати до пацієнта. У Києві відновили роботу вже 40% кафе та ресторанів. Таке дослідження провела українська продуктова IT-компанія «Постер». Повідомляється, що заклади громадського харчування стали активно відчинятися після того, як північ України повністю звільнили від окупантів на початку квітня. Для порівняння, наприкінці березня у Києві було лише 18% відчинених кафе. Нині ж удвічі більше. Зростання фіксують у всіх регіонах, окрім сходу країни. Найкраще відновилися Закарпатська область. Сьогодні там працюють 86% гастрономічних закладів. Активно відновлюється ресторанний бізнес і в Хмельницькій та Чернівецькій областях. У Запоріжжі готуються до святкування Великодня на тлі ймовірних провокацій рашистів. Панутці усіх конфесій закликають вірян лишатися вдома та спостерігати за онлайн-трансляціями служб, де їх правитимуть. У Запоріжжі від цього відмовилися, ба більше, посадовці ще й подовжили комендантську годину, аби зменшити ризик скупчення людей. Пані Зінаїда – переселенка з тимчасово окупованих Полог. Син нині боронить країну, а вона поневіряється по квартирах знайомих та родичів. Каже, дуже б хотіла відвідати цьогоріч великодні богослужіння. Та, напевне, дослухається до порад панотців та урядників. Батюшка сказав, із 6 ранку нічної служби не буде, а та служба, яка вночі з 12 планується по літургії, буде з 6 ранку. Ну, хотілося б, ну, наперед не можу говорити. Очільник Запорізької єпархії ПЦУ владика Фотій підтверджує, в Запоріжжі нічних богослужінь не буде. Звідти, де їх проводитимуть, вестиметься трансляція. Святити кошики до церкви парафіянам варто приходити у суботу та неділю у день. Не скупчуватися і за потреби бігти в укриття. Закликаю, щоб по одному з родини, щоб не вся родина йшла і ці кошики були так компактні. І так само, якщо ви йдете до Хлунає Сирени, біля кожного храму є об'яви, де знаходяться найближчі укриття, і так само будуть люди, які будуть направляти. Посадовці кажуть, на свята храми посилено охоронятимуть поліцейські. Заради безпеки з п'ятниці до неділі подовжується час комендантської години. І самі святиці попросили, що буде зсунута комендантську годину. У нас, як правило, з 21 години вечора до 5 ранку, буде з 19 години вечора до 5 ранку. Ми домовились повністю про посилення режиму чергування поліцейських, відповідно, не концентрувати людей, прохання. Парафіяни, хоч і звикли до ковідних обмежень минулих років, здебільшого вагаються, чи йти взагалі до церкви цьогоріч. Подивимось. Мабуть, може не підемо, може підемо. Подивимось. Час покаже. Зранку було подобно, да. Ночью, наверное, вряд ли на воєнне положення от это смотря. Наверно, да. Андрій Почтю, Артем Деженков, програма «Вікна Марафон», єдині новини. Військовий оркестр Національної гвардії України дає концерти у метрополітені Харкова, де від ворожих обстрілів ховається майже 15 тисяч людей. Артисти виконують українські хіти та власні авторські пісні, а також залучають дорослих і дітей до танців, щоб підтримати містян у важкий час. Самі ж музиканти кажуть, нині під час війни частіше тримають у руках автомати, ніж інструменти, адже боронять місто від окупантів. Однак культурний фронт так само важливий, тож нацгвардійці обіцяють, даватимуть концерти в укриттях до самої перемоги. Здивувала її щирість, намагання всіх підтримати. Я сподіваюся, що ми переможемо і ще раз цей концерт побачимо. Слава Україні! Це найкраща аудиторія, вам скажу. Це найкращі слухачі, найкращі взагалі люди. Вони розуміють, про що ми співаємо, для чого ми співаємо, для чого ми це робимо. І для них дуже приємно, знаєте, як для кожного артиста, для таких людей співати – це честь.
В очікуванні нашої перемоги марафон «Єдині новини» триває без перерви. Ми ж повернемося у цю студію через 15 хвилин. Не пропустіть.